вечір. Добрий вечір. Мене звати Дмитро Кобець. За принципом рівності і відкритості ми шукаємо відповіді на гострі запитання, аби ви знали більше. Для тих, хто слідкує за нашими програмами, сьогоднішній випуск може здатися продовженням вчорашнього. Ну, принаймні, одного з попередніх. Вони справді близькі за темами. Про судову реформу в Україні сьогодні не говорить хіба що лінивий. І в нашій редакції, вірніше, нашій редакції теж довелося не в теорії, а що називається на самій практиці, відчути на собі хід цієї реформи. Дякувати долі з третьою гілкою влади, власне, із судовою, ми мали справу через професійну необхідність. Нагадую, місяць тому в цій студії обговорювалося трагічне ДТП, що сталося у липні 2014 року, два роки тому більше. Жителі Бобринця, повертаючись із Києва на приватному мікроавтобусі, потрапили в аварію. Загинуло 6 осіб. Два роки триває суд, але й досі немає вироку. Це означає, що люди не визнані потерпілими і не можуть отримати відшкодування. Ми обіцяли тримати цю справу під контролем, власне, ось що і робимо. Тому виїхали на чергове судове засідання по цій справі. Ось що ми побачимо. На суд в Олександрівку ми їхали без особливих надій на результат. І хоча заздалегідь були заготовлені всі необхідні документи, практика доводить, що журналісту потрапити у святая святих найзакритішої з влад не так вже й просто. Юристи запевняли, що оскільки засідання відкрите, представникам мас-медіа не мають права забороняти виконувати свою роботу. Мені дозволили. Та це виглядало непростою формальністю. Спочатку всіх учасників процесу було опитано. Виявилося, що сторона звинувачуваного проти зйомки. Мотивація універсальна – тиск на суд. Тож їх честь перемістилася до нарадчої кімнати і усамітнено приймала рішення. Нескінченно довгими видалися ті хвилини. І от нарешті зачитується рішення суду і відповідна ухвала з початкою у мене на руках. Ми можемо працювати. Того дня нам по-справжньому щастило, адже засідання могло взагалі не відбутися. По будь-якій причині. Чи то одна з сторін не з'явилася, чи то конференц-зв'язок відсутній, а він справді барахлив, чи ще Бог зна чому. Одним словом, я була несказанно вдячна всім, хто сприяв моїй роботі. Та от розпочався, власне, розгляд справи. Юрія Юрійовича, 1983 року народження, місяця березня, числа 06-го, скоєння кримінального провадження відповідальність, яке передбачено членом 3 статті 286 КК України, за участю учасника кримінального провадження, прокурор Василь Київ, претерпілих представників потерпілих Островерхо-Гомілевської, захисника Кондрашової, обвинувачено Орленка, встановив. Орленка обвинувачується в скоєнні кримінальних правопорушень, відповідальність за які передбачено членом 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Так, це не ті полум'яні виступи адвокатів, які ми звикли бачити у фільмах про гучні судові процеси. Втім, ораторська майстерність не входить до судової реформи. Та й не про це зараз. Зараз про результат, так би мовити, про продуктивність праці. А вона така. За майже 4 години роботи заслухано всього 3 клопотання. Одне з них – наше. Наступне засідання призначено через місяць. Отже, в роботі суду оголошується перерва до 23 листопада до 10:30. Судом буде направлено в Бобринецький район суд ухвала про проведення відеоконференції за участю потерпілих по даному кримінальному провадженню. Сьогодні судове засідання оголошується закритим. Здавалося б, шляхом нескладних математичних дій можна підрахувати, скільки ще потрібно часу для закінчення процесу. Але прогнози – невдячна справа, особливо у судовій царині. Не забуваємо, що будь-яке заплановане засідання може просто не відбутися. І цей процес може тривати нескінченно, на радість обвинуваченого. І ми ще дискутуємо, чи потрібно реформувати цю систему. Про судову реформу на конкретному прикладі. Ось цей суд з Олександрівського району. Те, що необхідно змінювати факти. Головне – дати відповідь, що саме, для чого і якими засобами. Про це ми будемо говорити з наступними учасниками. Юрій Усатенко, адвокат. Добрий вечір. Олексій Флоренко, правозахисник. Добрий вечір. Добрий вечір. Анатолій Стоян, регіональний координатор «Всеукраїнська ініціатива». Назва цікава взагалі. «Чесно фільтруй суд». Все правильно, так? Правильно, вірно. Дякую. Добре. І вперше в нашій суді живий суддя. Я пожартував перед початком програми. Ганна Поліщук, суддя-спікер господарського суду Кіровоградської області. Добрий вечір.
Ганна Борисівна, ваша посада – це прояв судової реформи, наскільки я розумію. Так. Що таке суддя-спікер? Суддя-спікер – це посада, яка була введена нещодавно, саме дійсно в процесі перетворень, які на сьогодні тривають у нашій державі. І це посада, яка була запроваджена в кожному суді саме з метою відновлення довіри суспільства до судової влади, з метою налагодження комунікації із засобами масової інформації, з якими, ну, мабуть, не завжди до цього вдавалося налагодити зв'язок. І, до речі, я хочу подякувати телерадіокомпанії, редактору за запрошення сьогодні, оскільки якось так традиційно склалося в нашій державі, що судова реформа, судова гілка влади обговорюється зачасту без участі без представників. Але тут ваша провина, ну не ваша особисто. Знаєте, скільки разів ми запрошували представників суддів? Суддів багато. Одним словом, багато. Ну, до нашого суду, наскільки мені відомо, звернулися вперше. І ось саме і була запроваджена ось ця посада судді-спікера для комунікації із громадськістю, із засобами масової інформації і для відкритості суду. Ми готові до спілкування. А суддя-спікер коментує будь-яку справу, з якої виникають питання, наприклад, у журналістів чи у громадських активістів, у правозахисників. Тобто є питання по конкретній справі. Приходимо в суд, і суддя-спікер бере цю справу, знайомиться з нею, потім дає коментар. Чи як це відбувається? Ну, ви ж розумієте, що є певні межі, є специфіка розгляду справ. Справа, яка знаходиться в провадженні суду, яка ще не розглянута, її, ну, в принципі, мабуть, жоден учасник судового процесу і суддя в провадженні, якого знаходиться справа, і так само і суддя-спікер коментувати не вправі. Якщо провадження у справі завершене і є рішення, яке набрало законної сили, то так, це можливо, але теж в певних межах, в певних рамках. Ви сказали, що в кожному суді. Це означає, що і в Олександрівському районі, якщо не помиляюсь, район, теж є суддя-спікер? Я не можу стверджувати стосовно конкретно Олександрівського районного суду, але знаю, що, ну, в переважній більшості судів, так, дійсно, зборами суду, суддів, було обрано суддів-спікерів. Панове, що скажете за суддів-спікерів? Це один із шляхів, ну, один із чинників, через яку ми впроваджуємо, через який ми впроваджуємо судову реформу? Я не сталкувався в своїй роботі з суддями, скажімо, спікерами для... Скажімо, тому що вони тільки не з'явились. Так, можливо тому, що для сторони в процесі самоіснування судді-спікера, ну, немає особливого значення. Це, скоріш, для громадськості, для того, щоб висвітлити якісь суспільно значущі справи. А тому, скажімо, для простого, для адвоката і сторони суддя-спікер, ну, немає такого особливого значення. Давайте говорити відверто. Адвокатам байдуже, є суддя-спікер чи немає? Це завдання, вірніше, ну, це питання для журналістів і, можливо, для правозахисників, для активістів. Так чи ні? Так. Анатолій. Да, вірно. Я вважаю, що суддя-спікер – це один із таких маленьких щаблів саме до прозорості, до відкритості суду. Тому що є судові засідання, є будівля суду, є там суд, відбуваються судові засідання. Громадянам ми знаємо, що не дуже важко потрапити туди, особливо, коли ми хочемо зняти на фотоапарат чи запис зробити. Ну, приклад відеоролика ви показали з Олександрівського районного суду, як це непросто. І суддя, вона, ну, не звикла ж, ну, поні, що вона навіть, ну, читає, як ото медики пишуть, не розбірали, так само суддя говорить, ну, не можна нічого розібрати. Я думаю, це професійна навичка якась, вони все, здається, читають. Але я хочу, перепрошую. Я хочу подякувати пані Гані, тому що я як регіональний координатор, нас таких 22 в Україні, 22 області, бере участь в кампанії «Чесно фільтруй суд». Це рух, ми ініціюємо саме, ну, наша головна мета – це, безумовно, спонукати суспільство бути активними, саме
досягти чесного правосуддя в Україні через очищення лав суддів. Ми не будемо говорити, що і не говоримо, що всі 100% суддів вони погані, є безумовно і гарні судді. Тому от господарський суд, у них, наприклад, ми запрошували в наших судах, в апеляційному, в Кіровоградському окружному адміністративному, господарському, в Ленінському, Кіровську біографії суддів і фотографії. І на превеликий, моє таке, враження, що господарський суд, він виявився з оцих всіх суддів саме відкритий. А чому? Тому що господарський суд має певну специфіку, ну, на відміну від апеляційного, наприклад, де розглядаються справи, ну, скажімо так, з грошима. Можливо, є і тут специфіка, я думаю, пані Анна, вона, ну, краще поправить, яка відмінність, наприклад, від апеляційного, окружного. Господарський суд, він відкритіший. Це більш, мабуть, від традицій суддівських, яких там сталося у суддях, до закритості. Наприклад, в Ленінському районному суді, взагалі, я віддавав запит, ну, наручно, запит на біографії, на фотографії, там взагалі сказали, що ми не приймаємо запит від вас, поки не покажете паспорт. Тобто, ви думаєте, якусь норму в законі, там немає такої норми, щоб, коли подаєш запит, чи подаєш і паспорт. Можливо, звернутися до судді-спікера, наприклад, Ленінського району, і ось вирішити своє питання, так чи ні? З приводу подання запиту... Ну, ось так, от запит про фотографії... Ну, біографічні відомості, так. Справа в тому, що форма подання запиту – це є запит про надання публічної інформації. І зміст, форма подання письмова, електронною поштою – це все врегульовано законом про доступ до публічної інформації. І це не зовсім компетенція судді-спікера. Подається цей запит на адресу суду. Ну, мабуть, відомо, я думаю, представникові. Якщо запит відповідає встановленим законом змісту, формі, є всі необхідні реквізити, ну, суд, як юридична особа, відповідає... Зауваження до реквізитів не було. Зауваження було про паспорт. От вимагали паспорт. Закон передбачає наявність усіх необхідних реквізитів у самому запиті. Стосовно наявності паспорту при подачі документів, можливо, є в суді внутрішня інструкція з цього приводу? Ну, не може ж інструкція бути вища суду, правильно? За закону про доступ до публічної інформації, пані Ганна. Не може ж бути інструкція суду вища за закон? Чи може? Я не можу коментувати в даному випадку дії працівників районного суду. Ми не знаємо обставин, суду, за яких ви подавали так. Цей запит. Я просто зазначу, я вже сказав про це, що ми зверталися в різні суді. У нас програми вже 6 років. Погодьтесь, ну, не один десяток разів. Не один суд жодного разу не відпустив свого, ну, поки що, тоді спікера, суддю, але без, ну, без посади. Тобто не відпустив у вільне плавання, що називається. Це були коментарі, виважені до коми абсолютно. Як правило, ну, просто цитата статті Кримінального кодексу, наприклад, все. Як буде сьогодні? Ви говорите про те, що суд не може давати коментарі до моменту завершення, ну, розгляду справи, так? Так. Ми їздили в Олександрівку. Давайте повернемось до цього моменту. Ось 2 роки триває слідство. І виникає абсолютно логічне питання до судді, яке веде цю справу. Панове, а чому 2 роки? Ось ми можемо задавати, ставити подібне питання ось сьогодні, а не чекати ще 2, поки, ну, завершиться розгляд цієї справи? Ну, справа в тому, що щоразу відкладаючи або оголошуючи перерву у розгляді справи, ну, як правило, мені складно говорити про кримінальний процес, оскільки працюю трошки в іншій площині. Як правило, в господарському судочинстві при перенесенні судового засідання суд виносить ухвалу про відкладення розгляду справ. І в ухвалі, в письмовому процесуальному документі викладаються мотиви і підстави відкладення розгляду справи. І ознайомившись, мабуть, вам відомо, що існує єдиний державний реєстр судових рішень. Ну, ухвали про відкладення наразі не направляються туди, оскільки не підлягають оскарженню, але всім учасникам судового процесу направляються, і учасники мають можливість ознайомитись із відповідним документом, вивчивши підстави для відкладення розгляду справи. Олексій, що ви скажете за початок судової реформи і через призму ось нашого візиту в Олександрівський районний суд? На жаль, я зараз можу констатувати
ту складну ситуацію, яка склалася зараз з відправленням правосуддя в Україні внаслідок, в тому числі, і запровадження судової реформи. От, наприклад, за свіжою інформацією Державної судової адміністрації, в Україні вже вимушені були закритися 8 судів в зв'язку з тим, що судді або звільнилися, або не мають взагалі повноважень на здійснення правосуддя. Вони не атестовані, ну, умовно. 10, ні, в них закінчилося 5-річний термін першого перебування, да. Ага, на посаді судді має бути голосування в Верховній Раді за обрання цих суддів безстроково. 10 суддів мають по одному, двоє суддів, тобто неможливо утворити колегію для розгляду справ суддями. І майже третина суддів, десь 200 з 750 в загальній кількості по Україні мають склад, який, ну, склад працюючих діючих суддів, які менше 50% взагалі з штатної чисельності. От, наприклад, навіть в Верховному суді зараз 21 суддя працює. Не буду оригінальним, в Олександрівському районному суді така сама історія. Саме через велику завантаженість судді, цієї конкретної судді, ось знову переноситься засідання. Тільки я не можу зрозуміти, така ситуація в судах спостерігається всі 2 роки? Чому суд триває 2 роки? Судді почали звільнятися, власне, у 16-му році, якщо не помиляюсь, так? Можна сказати, що останній раз, коли Верховна Рада поставила на голосування і прийняла постанову про обрання суддів, це ті, у кого закінчився 5-річний термін повноважень, це січень 2014 року. Тобто деякі чекають призначення на безстрокове, ну, здійснення професійного судочинства безстроково, чекають деякі судді 3 роки. І цих суддів вже, якщо я не помиляюся, на даний час більше 900 осіб. Тобто ви повинні розуміти, що кількість справ не менше, в деяких судах зростає, а зменшення відповідно кількості суддів, які їх розглядають, звісно, приводить до затягування сроків розгляду справи. Немає сенсу говорити про судову реформу при ситуації, коли окремі суди взагалі закриваються через брак кадрів, а по іншим катастрофічна ситуація з кадрами, люди звільняються. Пане Анатолію, у вас є відповідь на питання, чому судді звільняються? При тому, що я ось навіть додам і наступне запитання, зарплата суддів суттєво збільшується, отримують від 70 до 300 тисяч гривень. Електронні декларації, вони всіх зараз лякають, суддів теж? Да, безумовно, електронне декларування, воно, ну, мандраж великий додало суддям. Частина суддів, частина суддів, вона звільнилася з виходом на пенсію за вислугою років. І якщо ми проаналізуємо ті електронні декларації, які є, я аналізував, наприклад, наших суддів, то, ну, треба ще, я кажу, там досліджувати деякі питання. В нас, наприклад, ну, найбільше це гроші, які є у людей на руках, це, наприклад, ну, не більше 280 тисяч, це у Драного, це суддя, голова суду, апеляційного суду Кіровоградської області. Є земельні ділянки, як правило, це в Кіровограді у наших суддів, керівництво, я дивився, наших суддів, які знаходяться, суди в обласному центрі, це Соколівка, це Підгайці, це незавершене будівництво Новопавлівці, в тому самому Кіровограді, це придбані автомобілі випуску 13-14 року, як правило, це Volkswagen. І бояться судді. Які Volkswagen? Є Поло, є Туареги. Ну, і Поло, і Туарени є. Да. Ну, там 400 тисяч, а Туарег 2,5 мільйони. Ну, сьогодні ви правильно сказали, що суддя, він отримує, ну, не менше 14 тисяч гривень, це суддя отримує. Але по реформі суддя буде отримувати. Так, це 70 тисяч. Це зараз, до реформи. Так, до так, реформи. Так. Ну, подивіться, важливо, подивіться декларацію, там зарплата у судді, заробітна плата вони фіксували, це, ну, саме менше у заступника судді, наприклад, це в районі 200 тисяч гривень. Поділимо на 12 місяців, це, ну, 16 тисяч, десь 15. Хто до 300
тисяч отримає, то це вже 21 тисяча гривень. Суди місцеві будуть отримувати 10 мінімальних заробітних плат. Це не менше 41 тисячі. Вищі суди, вони будуть отримувати 70 мінімальних заробітних плат. Це понад 100 тисяч гривень. На місяць. На місяць, да, на місяць 100 тисяч гривень. Тобто протидіяти корупції дається їм заробітна плата. Але громадськість сьогодні турбує саме, що судді продовжують приймати сумнівні рішення, продовжують відпускати злочинців, продовжують брехати у своїх деклараціях. І саме громадськість ми будемо дивитися, звіряти те, що задекларували судді і його стиль життя. І саме це бояться наші судді, що буде є невідповідність стилю життя судді тому, що вони задекларували. Ну, мовно кажучи, є квартира 45 квадратних метрів, а в нього ще в Соколовці, чи там у Києві, чи як в нас є землі і будинки наших судів в Херсонській області і так далі. А це все будемо моніторити і цими займатися. Дозвольте з приводу електронних декларацій. Побутує дуже широко на даний час думка, що дійсно багато суддів цього року звільнилось саме у відставку за вислугу років. Це професійні судді, які мають стаж роботи від 20 років. І дійсно така ланка пішла суддів, які з величезним досвідом. Чомусь побутує думка, що ці судді в переважній більшості пішли якраз через небажання заповнювати електронні декларації. Дуже багато таких публікацій я бачила в інтернеті, по телебаченню нам про це говорять. Хочу довести до відома, що суддя при звільненні зобов'язаний подати електронну декларацію за відпрацьований період часу. Всі судді, які звільнилися в нашому суді цього року, ось вересень-жовтень місяць, звільнилися 4 судді у відставку, всіма подані електронні декларації. Вони містяться в реєстрі електронних декларацій. Це по-перше. По-друге, взагалі з приводу декларування, мабуть, всім відомо, що в паперовому вигляді судді заповнюють декларації вже дуже багато років. Кожен рік, да. З електронним введенням електронного декларування, в принципі, змінилося, додався рядок з готівковими коштами і, можливо, ще якась інформація. Особисто для мене готівкові кошти додалися в порівнянні із паперовим варіантом цієї декларації. Декларації суддів, заповнені в паперовому вигляді, по-перше, перевіряла податкова інспекція останні 2 роки, якщо я не помиляюся, на відповідність доходам. І, по-друге, це є документи з необмеженим доступом за виключенням персональних даних, дати народження, домашньої адреси, ті, що передбачені законом. До нас в суд надходило дуже багато запитів від різноманітних громадських організацій, від руху «Чесно» також, якщо я не помиляюсь, за отриманням копій декларацій. Паперових, мається. Паперових, так. Копій паперових декларацій. Це не є секретною інформацією. Інформацію з обмеженим доступом на всі запити судом було направлено копії декларацій суддів. Тобто говорити зараз про те, що судді злякалися і звільняються через небажання декларувати щось, мабуть, трошки некоректно. По-перше, ви знали, що судді при звільненні мають подавати електронні декларації? Так, ми знаємо. Це ж норма закону, ми про це знаємо. Тим більше, тобто вони не можуть уникнути відповідальності, якщо, наприклад, при звільненні там виявиться, що вони задекларували там, як кажете, грошима. Готівкою. Готівкові кошти – це новела в електронних деклараціях, так. Назвіть тоді, будь ласка, причину, чому звільняються судді конкретно з господарського суду? Тим більше, що це 20 років працювати в суді, це найкраще, що може бути. Це найдосвідченіша, найфаховіша людина в судовому корпусі, 20 років попрацювавши суддею, і вона просто на взлеті йде просто, не знаю куди, на пенсію. Чому звільняються люди? І зарплати начебто підвищують. В якому віці вони? Скільки їм років, наприклад? Середній вік звільнених. Нема такої статистики? Якщо мінімум 20-річний стаж роботи, то порахуйте. З 25 років, можливо, було стати суддею. Це саме розквіт людини. 50-55 років. Чому звертається? Чому звільняється? Я не можу відповідати за когось. Так, причини конкретно осіб, які в нас, наприклад, звільнилися, я вам не можу навести. Ці люди не пишуть в заяві
Вони звільняються на пенсію чи там? У відставку. А, у відставку. Так, ну, в переважній більшості наразі звільняються у відставку. Я єдине можу припустити, чому зараз така кількість накопичилася суддів. Після подій Майдану тривалий час, біля року, не працювала Вища рада юстиції, яка якраз і надає рекомендації на звільнення суддів. І заяви подавалися суддями на звільнення, і за власним бажанням, і у відставку, але вони просто деякий час не розглядалися. І коли почала працювати Вища рада юстиції, ну так вийшло, що за короткий досить проміжок часу була звільнена велика кількість суддів, посади яких є на сьогоднішній день вакантними. Ми можемо розглядати ось цю цифру в 4 судді, які цього року виявили бажання звільнитись за власним бажанням. Ну, певну маніпуляцію з боку громадських організацій, які говорять, що справді судді чогось бояться. І ось бачите, аж 4 судді з одного господарського суду області виявили бажання звільнитись. Хоча насправді судді звільнюються щороку. Наприклад, ми не знаємо, скільки їх звільнило з 2012-го. Так, ніхто не порівнював. У мене є своя думка на це, на це питання. Справа в тому, що сам закон вказує, що будуть створені нові суди, окружні там і інші. Тобто старі суди, тобто ті, що зараз існують, наприклад, Ленінський, Кіровський, там, Кіровський, вони будуть ліквідовані. І в новий суд судді вже будуть обиратися як нові судді. Тобто, я думаю, що це пов'язано з тим, що, можливо, частина суддів вважає, що вони не зможуть потрапити в новостворені суди. Тобто, цей закон передбачає ліквідацію суддів, а при ліквідації звільняються всі працівники, в тому числі судді. А наскільки я... Так, знаходимо якусь логіку, принаймні якусь матеріальну. При звільненні суддя, якщо виходить там відставку. І можна якийсь пансіон там, виплати і так далі. Безумовно, іначе чого йти відставку? Тобто яка логіка? Чому не чекати, поки не звільнять весь суд, наприклад? Одна справа – відставка, а інша справа – звільнення в зв'язку з скороченням штатів. Так. Це зовсім інші кошти. Тобто, як краще? Це згадайте закон про очищення влади. Так. Коли люди не писали, наприклад, заяви про це, про звільнення, тоді, якщо б щось виявлялося, тоді це вже кримінал, будемо так говорити. І тому люди просто себе уникали очищення влади цього закону, і вони просто відставка – це отримання судді. Тобто буде отримуватись кошти, фактично заробітна плата судді. А якщо звільняється в зв'язку з скороченням штатів, то це вже звільнення звичайне, там за 3 місяці там якусь кошти отримав. Зарплату і до побачення. Як звичайні? Поставлять ще на центри зайнятості. Тобто це дуже важливе питання, і тому, можливо, частина, я не кажу, що всі, частина людей, можливо, віку досягли, коли вони хочуть піти, а частина, можливо, є побоювання з цього приводу. Тут знаєте, яка ситуація виходить? Знаєте, не всі журналісти є журналісти, так? І не всі судді хабарники. Ну, це нормально. Це правильно. Є і нормальні судді, професійні судді. Просто хто перший, кого можна звинуватити в тому, що судді змушені, якщо це нормальний суддя, він змушений іти у відставку, аби просто не втратити там джерело доходів, яке досить пристойне по нинішнім міркам, довічне утримання там в вигляді заробітної плати. І людина думає, насправді, для чого мені там якісь очищення, якісь горнила там проходити, коли можна написати сьогодні заяву і просто, в результаті маємо те, що в судах просто немає кому працювати. Діло в тому, що не все так просто. Є же інструменти Національне агентство запобігання корупції, яке буде перевіряти спосіб життя, стиль життя, тобто декларації. Очікували 55 тисяч, що подадуть електронні декларації, але подало понад 100 тисяч. Тобто будуть і люди, наприклад, подавати звернення, свої заяви, що, будь ласка, перевірте стиль життя таких-то людей. Але говорила пані Анна, що дійсно були паперові декларації, наприклад, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ми дивимося декларацію, умовно, судді, наприклад, що в нього заробітна плата там була за рік, наприклад, 80 тисяч, 90 тисяч, 120 тисяч, зараз біля 300 тисяч гривень заробітна плата. Дивимося, що він їздить на яких машинах, наприклад, мерседеси, Порше Каєни, що він будується, будинок живе, або дружина його, діти його де вчаться, подорожі, наприклад, на Ібіцу чи ще кудись, скільки воно коштує, яких
годинники в нього, яке хобі цього судді, наприклад, а воно не поміщається в заробітну плату, в офіційний дохід. Тоді питання до цього судді, де він взяв? Живе не на зароблене, тобто він недоброчесний. Оце саме більше цього бояться люди, що ну його ж не сховаєш, це ж не голка в сіні. Будинок не сховаєш автомобіль, не сховаєш землі ті, які і так далі. Вони зараз в відкритих реєстрах є. Кінцево... Люди зараз декларують готівку і просто готівку, кажуть, ось, будь ласка. Але ж ми не будемо вважати, що це все, що вони задекларували. Умовно кажучи, 150 тисяч, це не значить, що в нього ще є 150 тисяч, десь там вони приховані. Ні, знаєте, яка популярна сьогодні ідея в електронних деклараціях? Маєш 100 тисяч, а декларуєш мільйон. І потім все, бачите, наперед. Як то кажуть. Але ж мораль в суспільстві мораль, яка, що сьогодні в нас Україна, вона бідна країна, і ну, не можна так, як кажуть, жити. Призначення суддів, ось це вже елементи судової реформи, так, я, наскільки я розумію. Ну, по-перше, деполітизація суддів, я не дуже, судів, деполітизація суддів. Що це означає? Що значить деполітизація? Суддя не може бути членом партії? Що це означає, будь ласка? Ні, можна поясню? Я з цього приводу зазначу. 30 вересня набув чинності новий закон про судоустрій і статус суддів, який якраз таки і є основним документом, на якому базується судова реформа, яка зараз триває. Стосовно деполітизації, це якраз той момент, якого очікували судді. Змінився... Судді очікували, суттєвий момент, перепрошую. Так, змінився порядок призначення суддів на посади. Ось казав пан Олексій стосовно того, що більше 800 суддів наразі чекають, в яких скінчився п'ятирічний термін. Більше 900. Більше 900. Бачите, я останню цифру бачила 840. По закону вони вже йдуть знову. Ну, ще не передали документи закону. Вони ще не ведуть справи, це головне. Так, це судді без повноважень, які вже більше 2 років очікують на обрання безстроково. Я, до речі, належу теж до цих 900 суддів. Вже рік я чекаю на обрання безстроково. За старим законом ця функція належала до обов'язків Верховної Ради України, органу, який належить до законодавчої гілки влади. І фактично питання обрання, звільнення суддів було у компетенції цього органу. З набранням чинності нової редакції закону функції щодо призначення і звільнення суддів передані Вищій Раді правосуддя. На сьогоднішній день вона ще поки не створена, ще закон не прийнятий про Вищу Раду правосуддя, але на сьогодні її функції виконує діюча Вища Рада юстиції. Ну, і як ви розумієте, різниця є між складом Вищої Ради юстиції, де професійні юристи, де значна частина суддів, і Верховну Раду України, де народні депутати. Тобто, іншими словами, народний депутат сьогодні не може вирішити питання в Верховній Раді для того, щоб, ну, наприклад, Анатолій Стоян став суддею. Тепер це буде вирішувати Рада правосуддя. Так. Да, але ж, наскільки я обізнаний, Рада правосуддя теж буде формувати за квотним принципом. І чи не ті самі граблі, перепрошую, коли фактично, ну, президент, Верховна Рада, громадські організації, які можуть бути під впливом певних політичних сил, увійдуть цю Раду правосуддя, яка в свою чергу буде призначати суддів. Будь ласка, як вам такий момент? Так, ми можемо говорити про будь-який орган, що він може бути під впливом. Так. Я думаю, якщо можна сказати, він буде менше під впливом, тому що, ну, наприклад, від адвокатів, від прокурорів і так далі. Тобто, тут професійні більш ознаки людей, які там беруть участі. А Верховна Рада передбачає, що все пов'язане з політикою. Тому, як мінімум, це питання буде знято, де депутати... Ну, формально воно буде знято, да, так, абсолютно. Де депутати будуть вирішувати питання, пов'язане з суддею, а чи пов'язане це якимось політичним зиском там, і так далі. Однак, я думаю, що з питання Вищої Ради правосуддя – це ще одне важливе питання. Якщо її не сформувати, буде притримуватись реформа. Тобто на сьогодні мені здається, що певний саботаж в цьому плані існує. Тому що питання з Вищою Радою правосуддя при бажанні можна вирішити за 2 дні, за 3. Тобто на сьогодні питання притормажуються ще чому. Тому що якщо не будуть призначатись судді, наприклад, це створить певну напругу в суспільстві. І можна сказати... Два дивіться, роки якось живемо, бачите, Олександрівка, от люди і два роки далі, не можуть отримати далі, статус... Якщо...
постраждалих і отримати компенсацію. Якщо, ще притримати, вже буде людей буде багато, які будуть проти навіть реформи. Навіщо нам така реформа, суддів немає? Тобто це, можливо, умисно робиться для того, щоб спотворити цю реформу, так як є люди, яким не, вона не потрібна. Тому що приходить зміна суддівського корпусу. Крім того, зверніть увагу. Вона справді приходить? Чи ви так просто... Вона передбачається законом. Я не можу сказати, як поведе собі себе Вища Рада правосуддя. Однак, дивіться, ліквідуються вищі суди. І створюється адміністративний, господарчий. Так, так, так. І створюється Верховний суд. Тобто, а чи потрібно суддям вищого, яких набагато більше, ніж місць в Верховному, щоб реформа відбувалась? Ні, не потрібно. Вони втрачають у тих, особливо, кого немає зараз, наприклад, вислуги, їм не потрібно, тому що вони звільняються ну, в народне господарство. А тому, я думаю, що саботаж певний буде. Зверніть увагу в історичному плані. Перша у нас була реформа прокуратури, певна імітація, більша частина імітація реформ. Далі поліція. Ну, поліція вже більш вдала пройшла реформа, однак теж багато нарікань. Тобто зараз, я думаю, вже люди бояться наступної реформи, яку, можливо, з врахуванням попередніх реформ. Давайте почнемо. Прокуратура. Можливо, була атестація. Фактично. Були працівники прокуратури, провели атестацію. Звісно, провели формально всі люди імітація на була. Бентлі і Мерседесах. Прокурори, перепрошую, не всі. Частина. Вони всі залишились. Далі йде реформа поліції. Брали з нуля, фактично брали нових людей. Колишні вони, нинішні, учасники АТО, там, будь-які. Але вже брали нових людей. Результат кращий, скажімо так. Кращий результат. Тому що не було імітації. Ви сказали, що звільняють всіх. В результаті реформи і набирають по-новому. Можуть звільнити, скажімо так, і нових набрати. Чи буде та сама атестація? Який шанс, що суддівський корпус в Україні, в області, оновиться ну, більше ніж, я не знаю, більше ніж 50% хай? Буде залежати від Вищої ради правосуддя, а її склад буде залежати від, знову ж таки, суддів, прокурорів, адвокатів. Тобто від тих людей, які туди прийдуть в Вищу раду правосуддя. Тому воно все взаємозв'язано. Олексій, ви б могли стати суддею завтра? Це до того, от ми говоримо, 20 років там. Я сам сказав, професіонали, жаль, ну як же ж так, от вони їм ще працювати і працювати. Ну, не бої горшки, що називаються. Справа в тому, що процедура добору на посаду судді вперше, яка прописана за новим законом, по най, скажімо так, скромнішим оцінкам часовим, буде тривати десь півтора року. Тобто от з моменту написання заяви, це самі оптимістичні такі часові прогнози. До моменту призначення, до моменту видання президентом указу про призначення на посаду судді, десь півтора роки. Угу. Тобто в зв'язку з тим, що ще не сформована Вища рада правосуддя, там є також не розроблені системи оцінки, проведення кваліфікаційного оцінювання, це все з нуля буде створюватися, це мінімум, цей перехідний період, про який говорять, буде тривати два роки. Це мінімум. Півтора плюс два чи ні, два? Півтора до двох років. Тобто да. Очікувати сьогодні результатів просто не варто, тому що замало часу. Так. Мало часу. Добре, давайте тоді до критерію. Ви сказали там про відбір якийсь, так? Ми на все доктори написали. Атестація суддів має проводитись за критеріями доброчесності та суддівської етики. От якщо ви мені скажете, що таке доброчесність і суддівська етика, ну в письмовому вигляді, я зберу ці папірці, і там буде на 100% одне і те саме, питань нема. Повертаємось до питання, що таке доброчесність і суддівська етика, і хто це буде визначати? Ось там громадську раду начебто хотіли ще створити. В законі цього не передбачено, вона буде ну, абсолютно паперова, ну, ніякої законної сили не матиме. Що таке доброчесність і суддівська етика? Хто проводитиме цю атестацію? Анатолій, ви, мабуть, найближче маєте, ну, чому хотіли вже? Бути до цієї. Без громадськості зараз важко, тому що Україна, вона ну, прагне жити за європейськими стандартами. Там будь-який орган, наприклад, антикорупційний, та сама судова влада є громадські ради. Ну і зараз є формальні і при Генпрокуратурі громадські ради, і при інших судах також громадські ради. Але мова йде про те, хто попадає в громадські ради. Чи це люди просто надумані, або взяти якогось завуху,
рухи, чи люди, які, наприклад, займаються антикорупцією. Є в Україні сьогодні громадські ради, які вони дієві, відомі люди попали туди і працюють там це при НАБУ, Національному бюро. І зараз буде також сформована громадська рада доброчесності. Це доброчесність, вона безумовно, правильно ви сказали, що ну, багато людей вона для може, кожного так, своя. Це да, як майже, так само, як істина, вона може бути ні. Але прав, багато істина. Да, істина одна. Але безумовно, під доброчесністю ми розуміємо, це коли суддя приймав неполітизовані, неполітично мотивовані рішення. Хто буде наприклад. Визначати? Приймав суддя? Ухвалював суддя політизовані, мотивовані рішення? А це рішення. Моніторинг, наприклад. Те саме, коли були події нещодавньої Революції Гідності, коли людей, наприклад, судили за те, що вони брали участь в мирних зібраннях. А їх за те, наприклад, судили. В нас же закон дозволяє мирні зібрання? Дозволяє. Коли вони там нічого не чинили, наприклад. Але погодьтесь, це вже не питання доброчесності і етики. Це питання юриспруденції виключно в чистому вигляді. Це або суддя ухвалив завідомо незаконне рішення, або зробив згідно закону. Ось і все. Як судді самі це коментують, якщо можна? Ну, в вашому середовищі. Доброчесність? Так, ну ось про те, що говорив Анатолій. Ні, я тут додам, що доброчесність – це коли вносять неправдиві, недостовірні відомості в декларацію. Це є недоброчесність. Так, тут більш-менш розумію. Це коли суддя, наприклад, в стані алкогольного сп'яніння керує автомобілем, його зупиняють, потім він десь тікає, наприклад. Ну, і на другий день каже, що він був, наприклад, тверезий, знаходить свідків таких, це також є недоброчесність. Тобто суддя бреше, іншими словами, ну, нашою мовою будемо говорити, оце є фактор недоброчесності. А юридичною мовою його виправдали? Ну, пані Анна додасть, будь ласка. Пані Анна, будь ласка, ваш коментар. Ну, з приводу доброчесності, погоджуюсь з паном Анатолієм, це комплексне поняття. І всі ми розуміємо, що неможливо в робочому кабінеті бути суддею, а вийшовши за поріг кабінету чи суду, перестати ним бути. І кожен з нас в повній мірі відчуває відповідальність, яку накладає носіння мантії, скажімо так. І суддя – це покликання, і суддею ти є і в робочому кабінеті, і вдома, і в будь-яких обставинах. І от ну це на мою особисту думку, поняття доброчесності якраз і включає в себе бути суддею скрізь і гідно себе поводити в будь-яких обставинах. Давайте от конкретніше, якщо це суддя там в період 14-14 років там ось виніс якусь ухвалу в Кропивницькому, це ж було. Було, да. В Бобринці було, в різних містах. Ухвалює там якесь рішення 15 діб арешту за там непокору працівника міліції. Це є підставою сьогодні говорити, що суддя не був там доброчесним чи не є доброчесним, і відповідно він не пройде ось ту атестацію в результаті реформи? Мабуть, це не про доброчесність справа. Якщо особа виносить завідомо неправосудне рішення, це кримінально каране діяння. Однак на сьогодні, ну я не знаю особливо багато якихось випадків притягнення суддів за ті події до кримінальної відповідальності, де вони брали участь там незаконне притягнення по адміністративним до адміністративної відповідальності за автомайдан. Там якщо пам'ятаєте, по телевізору було ну так, це одиниці. Так далі. Одиниці по Україні судді не забороняли мирні зібрання. Там один всього в Кіровограді на той час був. Тобто багато. Ну, суддя Бригей, наскільки я пам'ятаю, він відмовив. Це, у нього в зв'язку з цим були певні конфлікти з іншими. А інші судді окружного адміністративного, там частина суддів, просто забороняли їх. Тобто це питання треба вирішувати, мабуть, в іншій площині. А при відборі на посаду судді доброчесність, мабуть, це відсутність компрометуючих даних. Фактично буде. Тобто якщо людина за цей час не десь серед сусідів не прослило, там, скажімо, там, людина, яка нападає на других в п'яному вигляді і так далі. Тобто це буде фактично являтись доброчесною людиною. Тобто відсутність компромату – це доброчесно. Випадку сусіди, в іншому випадку сусіди будуть просто неймовірно злі на цього суддю, тому що він оштрафував кожного з них там за порушення правил дорожнього руху. Ну, умовно кажучи, розумієте? Я думаю, тут доброчесність на сусідів, при відборі і доброчесність далі, я думаю, будуть відрізнятися. Ви сказали про, згадали про Бригея. Роман Бригей у Кропивницькому, уявіть собі, суддя апеляційного суду запустив флешмоб. Окружного адміністративного. Окружного адміністративного суду. Запустив суддя флешмоб, це взагалі щось неймовірне, ці речі не поєднані, але ти не менш. Флешмоб і просить колег більше виносити виправдувальних вироків. Це круто? Це про що говорить?
Хоча з іншого боку не зовсім круто. Якщо винен, який той вирок, а якщо не винен? Якщо ні. А що це означає? Що у нас практика була наступна, якщо прокуратура вносить, іде в суд і говорить, Іванов винен, то суд має сказати, що таки винен? Так відбувається? Так. Я так це розумію? Так. Питання в тому, що у нас вказують, от у нас менше виправдальних, ніж в Європі. Ну питання не в цифрах. Питання, скільки людей невинних було засуджено. Хто за це буде відповідати? Від зараз відфільтрувати суддів, які реформа, чесно виконують. Перепрошую, Юрій, а реформа дає відповідь на це питання? Хто буде відповідати, якщо засуджена людина? Реформа не дає відповіді. Тому треба і заново набирати суддів, я думаю. Тобто повністю звільняти, можливо, всіх і заново відбор робити суддів. Тобто сподівання не лише на те, що чесний суддя не засудить безневинну людину. От і все. Виходить так. Таких дуже мало. Ще одна інновація судової реформи – це, оце вже суттєво, суддівський імунітет відтепер буде суттєво обмеженим, поки вони працюють суддями чи суддями, існує. Так, правильно розумію? Припинили працювати? Ну, там справа була за Верховною Радою, а зараз Вища Рада правосуддя. І є дві обставини, це коли недостовірні відомості подають, плюс не пройшов кваліфікацію, ну тобто переатестацію, це також може бути підставою до оцінювання, це також може бути підставою до звільнення судді. Тобто, ну, певний імунітет тут уже обмежений, можна так говорити, в судді. Тобто це не зовсім буде вже недоторкана каста така своєрідна. Ну, власне, суддівська. Це можна розуміти причиною звільнення суддів сьогодні? Тобто вони розуміють, що до них будуть ставити більше питань. І знову ж таки, на ваш захист, я нікого не хочу звинувачувати, я не суддя. Але чисто по-людськи я хочу зрозуміти, що якийсь суддя, нормальний суддя, але він хоче уникнути просто для себе певних питань. Тому що з іншого боку, коли буде суттєво обмежений цей імунітет, на суддю почнуть тиснути, на суддю почнуть впливати. Ні? Я згоден. Навпаки відбулася ситуація. Представте, чому судді під час Майдану, наприклад, виносили рішення і не боялись того, що вони у них буде відповідальність. Тому що Верховна Рада була певний склад, який гарантував, скажімо так, що їх не притягнуть до відповідальності. Їх не дадуть десь там притягнути до відповідальності, не дозволять арештувати, не дозволять притягнути до кримінальної відповідальності. На сьогодні вони захищені більш. Тобто Вища Рада правосуддя – це вже не депутати, які будуть тиснути. Це вже інша справа. Тому я думаю, тут не згоден з тим, що імунітет обмежений і це погано. Тут обмежили імунітет з одного боку, прискорили притягнення до відповідальності, а з іншого боку дозволили захищатись від народних обранців, які раніше тиснули. Яким чином? Раніше вони напряму могли тиснути. Якщо приходить депутат, то він же може вплинути на подальше проходження, там, скажімо, після п'ятирічного терміну на обрання безстроково. Він може бути вплинути, наприклад, на можливість притягнути до відповідальності суддю через звільнення, через Верховну Раду. А тому Олексій, що скажете, питання судді незалежні сьогодні? Вірніше, це обмеження імунітету. Це плюс для них? Чи все ж таки можливість впливати на того чи іншого суддю? Ну, хто має боятися того, що його імунітет буде обмежений? Це судді, які дійсно допускають в своїй діяльності якісь недоброчесні вчинки, мають звичку там іноді в стані алкогольного сп'яніння керувати транспортними засобами. Переважна, да, переважна більшість не боїться обмеження імунітету, тому що судді порядні, дотримуються норм етики, як в своїй професійній діяльності, так поза межами, у вільний час здійснення. Тобто я не вважаю, що це є однією з таких причин обмеження імунітету для звільнення саме суддів. А з іншого боку, переважні тепер кількості на посаді судді перебуватимуть безстроково, і це привід порадіти суддям. Правильно, Ганно? Ну, з іншого боку, для чого це зробиться? Яка ваша логіка в цьому питанні? Ну, крім того, що суддя – це людина, яка за покликанням працює, стає суддею. Тобто не всім дано, я так зрозумів. Безстроковість обрання. Всі ми зараз багато говоримо про незалежність судової гілки влади. І начебто і всі боремося за цю незалежність, так, і громадськість, і судова гілка влади, і всі підтримують, і ставлять навіть це ключовою метою судової реформи. І разом з тим
такі заклики, які іноді лунають від представників інших гілок влади і від тієї ж громадськості стосовно того, що а давайте звільнимо всіх суддів. Оце якраз, на мою думку, і є основним чинником для загрози незалежності судді. Якщо суддя дійсно прийшов на роботу за покликанням, а я твердо впевнена, що таких більшість, хто б що не говорив, не через зарплатню йдуть працювати суддею більшість моїх колег, а саме через те, що от є таке покликання в них, то плануєш своє життя ж не на рік, не на два, не на п'ять років, що от я попрацюю, я піду потім ще десь попрацюю. А дійсно, відчуваючи всю ту відповідальність, яка покладається із цією посадою, несеш її все життя. Ви всі згадували по черзі про суддю, який на підпитку, там всі знаємо, про кого йде мова, так? Я ще раз просто хочу вам нагадати пунктирно глядачам нашим, що затримали патрульні суддю Олексія Галагана п'яним за кермом, ну, принаймні патрульні, це я так говорив. Це довели в суді першої інстанції. Тобто один суд сказав… Кирганським районом судді, да? Винен, все. Тобто був на підпитку, винен. 3400. Суддя вирішив, що суд, вірніше як, ну, колеги вчинили невірно чи помилились. Пішов далі, виправдання отримав в апеляції. Ось як бути в такому випадку? Хто тут має вирішувати долю судді Галагана, долю того, хто виправдав його в апеляції? Тобто це ще один суддя? От хто має тепер це робити після реформи? Ну, тут відповідь проста. Відповідно до закону Вища рада правосуддя знову ж таки робить висновок про наявність в діях, ну, в даному випадку судді апеляційного, там ознак дисциплінарного проступку чи взагалі там, можливо, порушення присяги. А потім вже можна робити висновок далі про відповідальність Галагана. Ну, тут треба інший приклад привести. Я не згоден з тим, що більшість суддів саме відповідають цим критеріям. Знову ж повернемося до 2014 року. Поголовна більшість суддів пішла на те, щоб фальсифікувати матеріали. Від одиниці відмовились робити те, що забороняти мирні зібрання. Одиниці відмовились притягувати до відповідальності. Наскільки я знаю, там апеляційний тільки наш поскасовував, кіровоградські судді поскасовували, притягнення до відповідальності там автомайданівців. Тобто більшість суддів пішла на порушення, а тому я не згоден, що більшість, треба казати, що добре працює. А як ви відфільтруєте суддів, які чесно працюють, які нечесно? На сьогодні це неможливо. Ваша пропозиція. Все ж таки звільнені. Все ж таки звільнені повинні бути всі і заново. Категорично. Ми також Польща. Не погоджуємося. Я візьму на себе сміливість. 30 секунд, будь ласка. Да, за рух чесно. Безумовно, не можна так говорити, тому що, ну, є і хороші дійсно суди. І приклад сьогодні Анни, що вони, ну, прийшли сьогодні в ефір, порівняно з іншими судами. Яка, ну, вони перші. Сказано, да, вони перші, ви практику сказали, які, ну, це говорить про певний рух до прозорості, до того, що, ну, є доброчесні. Тому ми за те, що очистити суддів від поганих, від доброчесних суддів, які в першу чергу це був конфлікт інтересів. Я перепрошую, Юрій просто, мабуть, хоче сказати, мабуть, що очистити від поганих це ще складніше, ніж звільнити всіх і набрати нових. Так. Ну, практика тому, що визначати, хто поганий, хто добрий. Звичайно. Це дуже складно. Простіше славно. Всіх просто звільнити. Ваша пропозиція, на сам кінець, ваше слово. На моє глибоке переконання, має діяти принцип індивідуальної відповідальності. Наразі триває в державі кваліфікаційне оцінювання суддів як один із засобів відфільтрувати, якщо ви так вважаєте, суддів. Є передбачені законом, я думаю, що юристам це дуже добре відомо, форми оскарження дій судді, якщо учасник процесу категорично не погоджується, вважає, що суддя був упереджений, незалежний і так далі. І є форми впливу, форми боротьби із недоброчесними суддями. І індивідуальну відповідальність має нести кожен. Це беззаперечно. Але звільнити всіх, тому що це простіше, ну, це зовсім непростіше. Неправильно. Справа в тому, що не працює в Україні цей принцип. Ми на кожну суддю сформуємо досьє, і буде видно, там, де суддя доброчесний, де суддя недоброчесний. Далі вже вирішує спеціальний орган, про який ви говорите,
говорили, і громадськості. Ми будемо все виносити, громадськості інформувати про цих суддів. Тобто на кожного суддю буде досьє, які будуть йти на конкурс в оці новостворені суди, буде все там видно, і до них будуть питання. Я вас дуже попрошу, давайте ви почнете своє досьє з нашого випадку в Олександрівському суді. Мені просто ось цікаво, можливо, суддя класна і все там порушень немає, але є такий термін затягування справи? Треба дивитися від завантаженості. Справа в тому, що я в тому ж судді, у мене є також справа. І це не поодинокий випадок. Справа в тому, що завантаженість суддів не дозволяє їм розглядати швидше. Мабуть, погодьтесь, у мене є підстави говорити, що саме що це є власне так, як я сказав. Хай це буде оцінюючим судженням, і за це не буде ж ніякої відповідальності, мені я сподіваюся. Ні, не буде. Дякую вам, панове. Ми говорили про судову реформу в Україні і в Кропивницькому, зокрема. Я дякую пані Ганні за те, що прийшла до нас на програму. Нагадаю, це суддя-спікер. Є така нова посада, має бути в кожному суді. Це було ток-шоу. Дякую, що дивились. Зустрінемось.